є з нами на даний час. Дофіга. Тапнули. Там АВДшка у нього була. Ти дай. Не можу, я вкрину. Подивись, якщо ми. О. Він не взяв АВД. Всі зверху там вас. Тось. А тут був. Тут були над нами тебе, Ярик, чи ні? Возможно, один. Бо я бачу, що один розвертався. Так, казали батл. Батл. 30, розумієш? 30 з вашої сторони. Саня, тебе не чути, де ти там? О. А, блядь, я говорю, один на зеленій і два, короче, отут. На зеленій на зверху топ. Самого? Да, отут був. Ладно, не топи. Да, їдеш ти. У мене вже піді мною топ. Отут, іде, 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 астроїд, отут. Бачу, бачу. Все, хорош. Той, що під тобою йде, топає. На другому. Я ззаді якогось тіпа на окна. Я до тебе заповзу. Ні-ні, він тут, а надо мною. Можете поглянути на жовту? Де-де-де. Жовті десь. Серед, я до тебе. Я падаю до тебе. Тапнув його. Хорош. Повзай за мене. Там ще є. Там має ще бути вроді. Та-та-та, то ж друга тіма, я нокану. Ну мій ззаді здох зразу, якого Ярик бив. То друга тіма. Забіг на жовту. Да. Я в одну стіну окно. Там на жовту забігав. Тут знизу? На жовту. Десь а на другому. Чу. Окно я наперед однушка от піді мною. Я дивлюся, перебіж. Ти червону на окно, Ярик? Ні, червону. Yes? Ні, жовта. Червоний вже на жовті. Захилюся, почекай, я піду з тобою. Захилюся. Арбалет там когось. Арбалет. Мене хуйнуть хоче. Мене флеш кинуть. Де він є, блядь, на жовті? На жовтій. Зараз... Юха є ж по йому. Хає теж дав на жовті. Але я його теж захлашив. Це за музика. Тут шестерка на мене. Шестерка. Восьмерку отдам, шестерку заберу, якщо так цікавить хтось. Вона цікавить якийсь прицел. Все, виходить, нікого немає. Не гарантую. А воно ні. Ходять дві зразу тіми. Ну, можуть прийти ще. Я покинув на трупі. Давай, візьми мені. Давай мені ж церкви дам. А, так. Що викидаєш? Вилазьте. Коротше, я отут кину мене. Вверх. Погнали. Не блаємки. Таке жить. Тут авух. Давай візьму. Чишка там. О, дихте здохну.
бункер якийсь. Розкил є з нами, а таке вже вдох. Ну. Був. Був. Не рахуй то, да? Так. Але я не можу строїти труп. Метку знайти. Метка. На прицелі. Твоя там лежала. Что там, эмочка чи что лежит? Карелька. Карель. Густик возьму. Шестерка ше. Да, ты шарф мусь? Да. Ну, мне треба та. МК-шку треба. Тут пламега СР. Чистку не треба, може викинути, знайшов. Там щось на підпарках лежить. Червона. Мені, коротше, я йду, я не буду шукати тут. Чо? А, блін. Бо нема, не можна знайти прицела. Та, блядь, зверху лежав. Ну, червоня. Ну, блін, зверху і вже на червону зайшов. Знаєш, хтось забрав, чи що? Не знаю, я тут чистку знайшов, тільки що, де я зараз. Ярик спізди, певно, ще не признав. Восьмерку я там шістерку викидав. Алло, шістку треба? Не треба. Іде, я вже віддав. Другу. І без варха десь стріляє. Їдемо. Як на базари, блядь. Та блін. Базарники. Базарники, блядь. Що, вони там зверху, походу, сидять? Я не бачу зверху. В нашу сторону. Так, куди дровбаєте, нахуй? Зараз тут роздивиться, до начала. Газову плитку, чи що? Вон тачка за скалою стоїть, там тіпі, певно, є. Прямо. Вон ті, справа. Тут стоїть, нахуй. Не тупи. Не тупи, блядь. Там ще десь нещо був. Чи на сцені? Під скалою от тут. Тачка. Виїдайте, ноки. Їх тут явно. Так. Хто снайпер стріляв? Є зліва, на зелені. А я ж покидаю. Так. Хуля не бачу тут. А, вікно. Без паніки, є. От вісімка є. Ні, я шістку маю. Там бронік щось лишилось? Є другий. На, тут. На потап. П'ятерки треба. Там вже стріляє, не веде. Тут другий фоловий. Ту йду. Аптеку викину. То мені тре. Ой, їбать, мені все тре, що то є. Тут, канал. Заряжу. Жовта мітка. Віконечко. А, знизу нас бути, походу, стріляли, так? У нас ще ззаді, може, тебе прийняли. Стрілялись там, нахуй. Давайте. Та там хуйово пушити їх. Їх не запушиш, нахуй. Він хоче вмерти, нахуй. Один зліва на тій хуйні, отут. На борці зліва. Я там... спину, коротше, йду подивлюся. Бо там треба черти вже мало щас. Тіпи, нахуй, прийду. Та що ми тут? Берем. Та хуй ти вилізеш там. Якщо, блядь. Так побачите. Закрию двери. В
Тут вот пачка стала, мітка. Третій па 15 відкриті під нашу сторону. Тупо сидять, хиляються, нахуй. Таня, чекай звідти. Бачите їх? Сидить вон закав. Вон тупо сидить, двоє, троє. Воно за дальнім бачу. Далеко. До будки біжить один. Жовто що? Давай на 1-2-3 на жовто. Давай, жовто. 1-2-3. Синя вибіг за скалою отут. Вони отут. Машину забрали. Нема нікого. Там ще в тебе в кімпі є ті, бальо, акуратно. Там друга пачка в кімпі. Ззаду чи що приїжджає? Там же вікні? Так. Право. Я би голову получив. Сидят. Роки вже з Вінкою не грав, блін. Звісно, ні. А? Я теж не гон, я в блязі МКшком грав постійно. Перво Віньку беру, блядь. Хтось натикав на Генька, таке зраження, не? Так, там же куля, блядь, скоріше летить, чим МК, і тяжко той надаль, блядь. Пасти. Короче, прострілку, блядь, спочатку робити, блядь. Вот ты что поебашь, что равно. Что зона? Ой, там зона ангары. А нас что это за скала? Мы на скалу не можем? Там вроде можем на ту. Ид скалу. Она. Або кемпинг. А где пешки? Давай, давай. Можна на автобусі комусь лишити. Не дала. Тачка. Дорога. Задку прожали. Ангар. Ангар заїхав. А на сині ще є. А, то ти ті пеші були там зверху. Сині, походу. Він вроді такий же. Жди, не снимо нам. Що вилізти? Ставай сюди, що може вистати. Тут вітати скидає. Тут там, блядь, самі гірше, то спина. Може прийти. Є, ну, зелені вийшли, блядь. Ай-яй-яй. Конгари там б'є. Зелені дві тачки. А чи тут так темно? Кого тут така ліша? Та ну ті вже не пікають, блядь, за синьої. Та вони в ангар поїхали. То вони поїхали. Я думаю, що та, там скіни вроді такі вже були. Як ви туди вилізли? Тачка. Там тільки два варіанти, або права, або ліва. А ну це вгадаєш першого разу, на яку треба. І права, і ліва там, ми назад. Дробчик там. Блять. Пізду. Ба. Курва, ще нікого не загасив. На будку залізти не годи. Дроб падає на зелену. О,
Не видно тобі на замку. Та там є, бігають. Дивлюся, ще не бачу. Одного бачу. Чуть по ідеї в центральну. Дай бетон гари відкрити. Нам би на ту гарку переміститися. Вот, два бігає, зараз. Ну та наверх залізти. Заруїньте той колеса в ангарі, якщо є можливість в машині. І справа треба, тобі там буде видно, по ідеї. Я так, але тільки одне на коле. Там машина, блядь. Та вона і без двох може. Вона і без двох, і без трьох добре хуяри. Що зривати нафіг. Та поїхав на ту гору. А ще видно. Там би взагалі сюди заїхати, блядь. Там центр хлопці напрягають. Та там, ну та, там тяжко. Центр завжди напрягають. Постріляйте. Скраєм спині нікого. Там може їхати. Ззаді машина їде. В вашу сторону їде. Та є ж ангару, походу. Скімпа, походу, стріляють. Під домом, тип. Та я там скільки п'ятерок? Та є, 160. Прямо під вас став? Ні, він далі буде. Утка стріляє. Ти зараз на другий етаж, другий етаж золота. А ви не вилазьте на самі зараз, ти всі хто. Ну тут лежа тільки, якщо Лена не ма нікого. Тут хуяр. Зараз вона захлопнеться тоді, мабуть. Дарик, має п'ятеро багато? Я маю, на. За домі. На, забереш. Йду спину, ще подивлюся. Дивлюся, чи лута мій. Не лута не. Тому типу колеса пробить передні треші. Пробив. Сука, залутали, дроп. На горці вже є десь там зверху. По кімпі стріляють. Хорошо, Степан, справа. Отут бігає, тип, синя мітка. І весь ще там ще скільки дає. Там типи. Справа, Ярик, тут. Вот тут тебе опен, тебе вижу, видишь. Утка стреляет. Ты на стерных ебаных поясос, блядь. Я проходжу трохи вниз. Кончені. А-та-та-та-та. Не видно. Кусок говна. О, гнали туди, зробимо укриття якесь. Гамно не в зоні, гамно стріляє. Тут він стріляє, за яким далі? Парасів. Може ми під скалу заїдемо, напевно, ні? Так, під скалу треба. Та
Давайте, от сюди можете навіть заїхнути. Але третє, щоб зверху не прийшли. Треба подати. Отут є, я додаю в нього. Він стріляв по хатах. Зверху над нами. Та я нікого не вбив. Там біжить чел, на жовті ще один біжить. То другий, то завіком там. Там завіка тіп стріляв. З тої сторони, то не той, що в будці був. А будка, я не бачив, що де він дивився. Ну, я дивлюся, але я його не бачу поки. Я теж не бачу. А вот, через парк. Тут хуйня. Я бачу будку, вот тут ліг. Бив його. Я викручу на край, може, чуєте? А він по дорозі біг, постарайся. Ще, в мене третій мене. Тут. Тут тобі ще хтось. Мені здалека, при собі йти. Жовта дуже багато. Червона. Нахто того доїв. Наді мною є зелену, можете прочекати наді мною? Ні. Та я над тобою перший спадає. Та... Ні. А... Трен... Ага, бачу. Наді мною може бути? Один бачу? Тут, там, на камені. На камені. Бля, на оранжевій. Треба стирати під скалу їхати. Біжить Віймем. Камінь. Біжіть, допомагає. Камінь треба, от це от дерево, то крутіть дерево. Його йобнули. Ні. О, ні. Його... А я ж покидаю за камінь, акуратно, не їдьте туди. Який камінь, бля? Він не за камінь, він далі буде. Він за камінь. Нахуй! Астрадні. А, верхи стріляють. Інфа, блядь. Ярик, нахуй. Та шо? Тобі кажуть, що він за камнем, нахуй. Та я на того ж, типа, перед ним під горкою був, правильно? Ну. Я бачив, на друге присісти. Ти щось запутався. Є тут не спільно. Правом там теж може бути. Де хоч вони. Вон за каменем. Тебе не зі. Тебе ще є. Ззаді, ще справа, ззаді тебе є. Оце камінь. А я даю туди. Йопа на просто. Все, ззаді лишився ті. І ззаді. Отут. Вон, за камнем, ззаді, ти його бачиш. Не йди, я до тебе буду строїти. Вон там на зелену і далі чуть-чуть. Отут десь примерно мітка. Там камінь є такий, він за камнем, нахуй. Не сполохайте. Блять. Док швидко тече. Тяжко забачу. Є аптека, дай аптеку. Є. У них ахера нема. Бензин не може стигнути. А веде забери? А не є. Тобі дали, алло. Ще тобі да. Я не зиму бійду. Та є смок. Просто сядь. Он... Вон на скалі. Інформатори, бляха. Ну він був на зелені, він був на той кричить за камнем, хаєда є. Я кажу, що його нема там, блядь.
Дальше побіг. Ні, блядь, він там. Я же не сидів, он по мені стріляв, я спрятався, він до каменя перебіжав. Що ти кричиш, це ти балаган розводиш. Я дав їм слушати за каменем, хтось їхав на машині і казав, що хає даю. Ніхто хає не дає, він не казав. Я давав, сказав, що два рази хає даю. Дві хаєшки кинув. Та мен. Краш, кажи, на яку місці дає, хто кричиш. Типа, я був далеко, типа, в мене тільки один там камінь. За якими колись були, типа, я дивився його чогось, бо ти казав камінь. Ну, в мене переді мною один.